На Рахівщині, в селі Верхнє Водяне, у місцевому лісництві, вже кілька років діє фазанарій. Тут вирощують 5 видів фазанів, деякі з них дуже рідкісні. Зі слів єгера Олексія Ткача, ідея створити на території Верхньоводянського лісництва такий фазанарій виникла давно. Проте реалізувати її вдалося лише у 2018 році. Все почалося з невеликого вольєра і 12 фазанів. Запропонували один фазанарій, процес пішов, закупили інкубатор, почали вирощувати, і так пішов, другий побудували, третій побудували, і зараз будуємо великий, який будемо запускати, вони будуть привикати до природи. Кажуть, що до лісництва навідується чимало людей з дітьми, і фазани до них дуже звикають. Через це їм складно вижити в дикій природі, а тому і було вирішено звести більший вольєр, який би максимально наблизив їх до дикого середовища. Ми створили великий фазанарій для того, щоб приживався фазан, як у дикій природі, аби він привикав від шуму людей, аби він міг тікати, аби він це ховав. Він нормально дичіє там за пару днів, його випускається з тих малих вольєрів сюди, він через 3-4 дні нормально стає дикий, він починається ховати, тікати і так далі. Наразі тут розводять 5 видів фазанів – королівських, румунських, золотих, алмазних та звичайних мисливських. Окрім тих, яких можна побачити в вольєрах, близько 150 тепер в інкубаторах. Ось цим малятам – 3 дні. Зі слів єгера, ще тиждень їх можна також випускати в вольєри. Додамо, що більшість порід, які тут розводять, декоративні. Золотий фазан – це він декоративний фазан. Для нашої, для краси. Так само алмазний. Так само королівський. В диких умовах вони не виживуть, а от румунський та мисливський до природи пристосовані і навіть виконують функцію санітарів лісу і полів. Ця птиця, вона дуже корисна для природи. Поїдає королацького жука, ящурки, змійки, миші ловлять. Вона взагалі в природі всякі насікоме поїдає. Зверніть увагу на зовнішній вигляд красенів – це самці. Самки зазвичай мають сіре пір'я, аби могли сховатися від нападу. До речі, аби допомогти птахам вижити в природі, лісівники їх підгодовують. Це особливо актуально взимку. Окрім того, здійснюється і контроль популяції хижака в цій місцевості, щоб не винищував птицю, і вона приживалася.